Жити повним життям, навіть із таким складним діагнозом, як ниркова недостатність, можна, переконують житомирські медики. Кожен із 224 хворих, які мають такий діагноз на Житомирщині, вчасно і в повному обсязі отримує необхідні процедури. Як місцевим лікарям вдається те, чого не можуть зробити інші медики, з'ясовували наші кореспонденти. Інвалідність першої групи та діагноз хронічна ниркова недостатність – це ще не вирок, переконана Наталія Півікова. Жінка отримує найсучасніше бікарбонатне очищення крові з 2004 року, відколи в обласній лікарні відкрили відділення гемодіалізу. Я ще продовжую працювати, у мене заміж дочь в це час вийшла, внуки вже великі. Тобто методика ця нова, ми вже 10 років тут. То видно, дозволяє мені жити повноцінною життю. На лікування хворих із нирковою недостатністю в обласному бюджеті виділили кошти в повному обсязі, запевняють місцеві чиновники. За їхніми словами, в області вже 15 років діє лікарняна каса, а тому переважна більшість пацієнтів забезпечена медикаментами. У нас сьогодні практично вже 20% населення області є членами лікарняної каси. І якраз оту недостаючу частину медикаментозного забезпечення, уже, як кажуть, з нашого бюджетного в лікувальних закладах, сьогодні забезпечує якраз це лікарняна каса. Нині за таким принципом у Житомирській області працюють ще 3 центри гемодіалізу. Втім, це не панацея, кажуть лікарі. Якщо буде прийняті зміни до закону про трансплантацію, то це дозволить саме трансплантація нирки зменшити кількість таких пацієнтів. Так як це було зроблено в свій час в Росії, в Білорусі, які зараз зробили величезний крок вперед, у нас підготовлені кваліфіковані фахівці в центрах трансплантації в Україні загалом. Центрів достатньо, але немає юридичної бази. Кількість хворих на хронічну ниркову недостатність на Житомирщині щороку зростає. Тому, аби уникнути черг для проведення процедури гемодіалізу, незабаром у Житомирі таке відділення відкриють ще в одній з міських лікарень. Всього ж у бюджеті області цьогоріч на лікування таких пацієнтів передбачено 20 мільйонів гривень. Леонід Харшан, Ігор Грач, БТБ.